Вітаю вас, шановні ведучі, Ігор і Євгенія. Вітаю всіх телеглядачів, тому що дійсно сьогодні перший день літа, і ми вже зачекалися сонця, ми зачекалися якихось таких гарних, красивих подій. Щойно ви розповіли про подію, яка відбудеться у Британії. Це дійсно подія знакова для капелюшників. А я сьогодні не одна, я сьогодні прийшла зі своїм чарівним, чарівною валізкою, і зараз ми будемо дивитися, що ж я до вас, з чим я до вас завітала. Давайте, які тренди, так. Яка краса, що сьогодні? Так, по-перше, я на ваших очах зараз ось так дуже легко перетворюся дійсно на капелюшницю. І так це швидко? Буде... Мені здавалося, там треба якось зав'язати. Ні, це буває дуже швидко, і зараз будемо спостерігати. Я прийшла не одна, я прийшла до вас сьогодні своїм помічником. Це буде Семен. Це саме надягати. Семен. Як його звати? Є Семен. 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 Бачиш, ти фактично його син. Семен. Так. Так. І давайте ось дійсно ми почали з такої цікавої теми, про що я хотіла би розповісти. Семен мені буде допомагати, якщо захочете, ви долучитесь до цього. Що дійсно, щойно ми сказали, що основними трендами цього літа це буде бейсболка, які ми всі любимо. А, панамка. У мене багато їх. А якого кольору бейсболки? Це важливо? От дивіться, на заразі я з собою принесла базову бейсболку, яка пасує буквально до усього, до усіх видів одягу, до усіх стилів. В принципі, родзинка цього року, цього сезону, сезону цього літа, що панамки і бейсболки можуть бути квітковими, з принтами, з великими горошками, там квіточками. Тобто вони можуть бути дуже яскравими. А взагалі мода повертається. Саме про чоловіків чи жінок? Про чоловіків і про жінок. Нехай це буде для вас сюрпризом, що а і чоловіки. А можна мені от панамку перевірити? Так, потрібно, Семен, потрібно. Я будь ласка, будь ласка. Дякую, дякую. Ніколи панамку не носимо. Семен. Ану, як воно так буде? Так. Я на Київстонера тепер сходжу. Так, нормально, нормально. Ігоре, чудово. Або на того, хто зручно. З лікарні, дивіться, ну, в принципі, до трендів. До трендів можемо сказати, що головна, в принципі, подія і головне завдання капелюха на щодень – це захистити нас від сонця, можливо, від дощу і, можливо, від косих якихось поглядів. Ось. А можливо, просто затаїтися трішки. Ось. Щодо того, які ще є тренди цього літа. Цього літа залишається у тренді солом'яні капелюшки, але вони також стають кольоровими. А чого він зв'язаний у вас? Можете? А це буде мій невеличкий сюрприз. Угу. От, повертаючись до того, що ми сьогодні тільки що щойно подивилися про капелюшки і про головну, як я вважаю, капелюшницю всього світу, це королеву Єлизавету. І до традицій носити капелюшки хочу сказати, що наші жінки також дуже полюбляють носити капелюшки, одягати їх і розбавляти цим прекрасним аксесуарами свої образи. Я зараз вам покажу ось такий капелюшок, який дійсно може... Це таки український. Може, так, може свідчити про те, капелюшок. Що наші дівчата і наші жінки в першу чергу можуть бути дуже стильними і красивими в своєму так, такі стоп, стилі. Стоп, стоп, стоп. Як це можна назвати капелюшком? Я не розумію. Я перепрошую. Мені здавалося, що капелюх має повністю покривати голову. Ігоре, ми говоримо про головні убори. І капелюх, ага. Це вже є капелюх, знаєте, такий форми, яка дійсно закриває усю голову і захищає. Але сьогодні ми поговоримо ще й про капелюшки, як про прикрасу, я перепрошую, про пані Світлано, у нас просто небагато часу. Так, я давайте, розумію. Ви сказали, що у вас є сюрприз в солом'яному капелюшку. Давайте глянемо, який сюрприз. Так, щодо трендів. Дивіться, ось є такий абсолютно звичайний солом'яний капелюшок. Там квитки в Дубаї. Але його можна за лічені буквально секунди за допомогою ось такого лайфхаку, як квітка. Вуаль, так. Вуалька. Пір'їнка. Пір'їнка. Зробити просто капелюхом для королівського виходу. Тобто просто береш, начіпляєш. Ми будемо з вами говорити, я буду це робити і не будемо давайте. Заважати. Тобто просто... ми зараз створюємо так, новий для... шедевр. Так. Так, ми просто на ваших клас. Очах робимо шедевр. Крім цього, я би хотіла вам продемонструвати ще капелюх, який дійсно, це дизайнерський капелюх, це вже Мілінері Кутюр від Світлани Савельєвої. І такий капелюшок вже можна одягати і на скот. Можна я приміряю якраз такий капелюх? Мені здається, він тобі дуже буде пасувати. Отож,
Так. Є в нас квіточки. Тут теж є пір'їнка, є вуаль. Так. І ви будете просто виглядати неперевершено у такому своєму образі. Угу. Традиції носіння капелюха у нас і взагалі. Женя, знаєте, слухаємо. Знаєте, капелюх взагалі це така річ, такий аксесуар, за яким можна вивчати історію людства. Погодьтесь, що люди почали носити головні убори ще з часів свого, скажімо, становлення, ну, як людей. От, вони спочатку дійсно захищалися від якихось впливів атмосферних тощо, але згодом з розвитком і цивілізації, з розвитком... І вуальку туди ще, так? Давай. І вуальку, так. От Женя захотіла, щоб тут теж була вуалька, нам оператор зараз покаже. У нас є просто півтори хвилини, ми бачимо, так? Так, хочеться просто прикласти, подивитися. Так, просто на очах, просто на очах у нас ось буває ось такий красивенний головний обір. Можна так. Це все, Жень, прошу вас, можна приміряти. А я тут вже зі своїм капелюшком. Так, тоді це приміряю я. Так, якщо ви не проти. Я тим часом, можна і потрібно, це нормально. Дякую вам, пані Світлана.